Вітаю, пані та панове, і щось, мені здається, давно в нас не було вологів, тож час це виправляти. Формат «Три книги за три дні» вже одного разу був в мене на каналі, але тоді я знімала три окремі відео, я тоді читала екзистенційні твори, в мене там був Сартр, Камю і Гесе, здається. А сьогодні в нас буде більш спокійне, більш відпочинкове читання, як мені здається. Окрім цього, я хочу зробити це все одним великим насиченим книжковим влогом, то щось мені підказує, що ви зараз дивитесь таку серйозну повнометражку. І я хочу спробувати зняти все це відео повністю на камеру, не користуючись телефоном, коли йду на прогулянку. Тож будуть все одоробло таскати всюди з собою. І давайте ми на трошки з вами перейдемо до книжкового стелажу, щоб обрати три книжки, які я буду читати за ці три дні. І, по-перше, давайте увірвемося в мій марафон по Стівену Кінгу і візьмемо його книжечку згодом. По-друге, почнемо розбиратися з моїми літніми планами. І нарешті я прочитаю до кінця «Місто Кліфорда Сімака». Мені здається, це має бути ідеальне літнє відпочинкове читання. І по-третє, ну що за літо без Агати Крісті? В мене є три непрочитані її книжечки, але збірку «Останній сеанс» – це начебто містичні оповідання. Я залишаю собі на Геловін. І в мене є дві її твори про місіс Марпл. І я просто рандомно зараз давайте візьму, наприклад, «Оголошено вбивство». Тож, вибір зроблено, і, як мені здається, читання має бути, як мінімум, дуже цікавим, по-друге, дуже різноманітним, тому що в нас тут є фантастика, в нас є містика, в нас є детектив, до того ж, класичний детектив. І я не хочу читати ці книги поспіль, одну за іншою, а хочу, наприклад, почати одну, якщо втомлюся від неї, переходити до іншої, тобто за ці три дні я маю просто прочитати три книги, не виділяючи одна книга на один день. Подивимось, що з цього вийде. Максимально для цього і обрала я різноманітні жанри, щоб книги в мене в голові не змішувалися. Що в нас по планах на сьогоднішній день? По-перше, мене чоловік мовив піти трішечки познімати в парк. Я все відмовлялася знімати повноцінне відео, там я банально боюсь людей. А влогові шматочки, я думаю, познімати можна, буде спробувати. І давайте оберемо, що з цього я візьму з собою. І насправді в мене око більш на все, більш за все припадає на Агату Крісті. По-перше, мені дуже цікаво, я нічого не знаю про цю книгу. Я не читала до них анотації, казала в покупках, що до Крісті читати анотації, мабуть, не мій стиль. А вже коли прочитаю зав'язку сюжету, я тоді і буду розповідати вам, про що ж там воно є. Окрім того, вона така чудова, зелененька і чудово підійде, мені здається, саме для зйомки на свіжому повітрі. І, до речі, мішати книги в цьому відео буде доволі просто, тому що Сімак написаний в нас в стилі оповідань, і їх можна от саме ними перебивати. Оці дві інші книжечки. Ладно, давайте я вже буду починати, а то я тут надовго можу взагалі залишитися. Хотіла б я одразу перейти до книжки, щоб поскоріше з цим усім закінчити, але в нас тут сталася така прекрасна ілюстрація фрази «Очікування реальність», поки ми тут красиво все розклали, сіли, підзняли, навіть встигли підзняти. До нас прибіг чотирилапий файний друг, поцупив наш кросан і такі тут кренділя виписував, що я вам краще зараз це покажу. Sorry,
І давайте трохи про книгу поговоримо. Я дійшла до 32-ї сторінки, як завжди забула закладинку, тож я запам'ятала навіть. Це перші дві глави, де в нас, власне, відбувається зав'язка сюжету, але вбивство ще не відбувається. Книжка починається з того, як в маленькому селі, я не пам'ятаю назву села, я не думаю, що це важливо, Чіппінг Клегорн. Поштар розвозить всі газети по мешканцях. І в одній, в наймісцевішій газеті люди бачать дуже дивне оголошення. Оголошення про вбивство, яке має відбутися о 6:30 в одному з помість. І нам показують якраз таки, як це сприймають, як на це оголошення реагують різні люди, коли натикаються за сніданком на нього в газеті. Насправді, неймовірно атмосферно, наскільки затишні книги в Агати Крісті, оці всі описи буденності людської, оці як хтось снідає, що вони роблять, як вони пораються зранку по господарству, просто неймовірно атмосферно і затишно про це читати. А найцікавіше починається у другій главі, коли нам показують, як за сніданком власники, мешканці цього помістя, де має відбутися вбивство, читають те саме оголошення і дивуються, тому що вони цього оголошення не подавали, де запрошуються о 6:30 люди, всі з цього села, мешканці, до них в гості, щоб подивитися подію. І в той час, як всі гості дійсно збираються прийти через те, що думають, що це буде якась гра, вони навіть там, я так розумію, часто проводяться подібні ігри, через те, що всі надто спокійно реагують, такі підемо погратися, порозважатися, а тоді власникам цього помешкання не надто весело. І, до речі, про міс Марпл, я її постійно називаю місіс, я просто ще не запам'ятала. Ще нічого не було, я так розумію, вона з'явиться пізніше. Окрім цього, дуже багато героїв, я ще не дуже розібралася, нам про всіх показали одразу. Вітанечка. Зйомки відео на природі, вони такі. Так от, дуже в нас багато героїв. Поки що не розібралися, хто і хто. Я навіть, мені здається, жодного імені не запам'ятала ще навіть. Думаю, це далі виправиться, щоб можна було хоча б якісь здогадки там будувати. Це що за птахи? Нафіг мене знімати? Давай птахів познімаємо краще тих. Там красиві птахи, тому я зараз швидко кажу, розповідати до вбивства буду без спойлерів, а далі вже буду ділитися виключно враженнями. І здогадками не буду. Ладно, іди птахів знімай. Біжи, знімай птахів. Тільки там мікрофон. Тільки там мікрофон. А то я побігу за тобою. Тож продовжуємо в більш вже тихих, спокійних умовах з вами розмовляти про Агату Крісті та її оголошено вбивство. Я зараз на 113-й сторінці, до речі, не казала, скільки всього сторінок. Майже 300 сторінок у книзі, 298, якщо бути точним. Я насправді думала ще сторінці десь на 70-й до вас повернутися, доки можна щось розмовляти без спойлерів, але насправді, наскільки мені здається, навіть от більше за третину до спойлерів ще справа не дійшла, але я не буду надто заглиблюватися. Я просто хотіла, щоб в сюжеті нарешті з'явилася міс Марпл. Наскільки я знаю, просто головна дієва особа, яка буде вести розслідування, через те, що мені було цікаво, за яких взагалі обставин вона з'явиться. Тому що якщо з Еркюлем Пуаро все зрозуміло, це його робота, то з міс Марпл не дуже. Це просто, наскільки я знаю, мила, старенька жіночка, яка просто опиняється там, де опинятися не варто. Тут вона навіть не опинялася. Але давайте спочатку здалеку зайдемо. В нас вже скоївся злочин, в нас вже був опит всіх свідків, і поліціянти хапаються за голову, тому що картинка в них не ліпиться, вони не розуміють, що взагалі відбулося, тому що злочин як такий був дуже дивний. Тому що в нас з жертв є тільки вбивця. По тому самому оголошенню в газеті в будиночку дійсно зібралися всі люди, яких запрошували. В назначений час було вимкнено світло і прийшов чоловік. Чоловік почав світити ліхтариком кожному в обличчя і потім здійснив два постріли, але тільки одним з них він влучив, тільки пошкрябав трішки вухо одній з леді. А третім пострілом він вбив себе. І поліція навіть не знає, навмисно він це зробив, чи це була випадковість. Тобто тут навіть не зрозуміло, що то був за злочин. Це, насправді, мені здається, в половині книг Агати Крісті не зрозуміло до кінця, чим був сам злочин, задля чого він взагалі був. Не все так, тобто, очевидно. І цей хлопець, який, власне, стріляв, через нього вийшла наша міс Марпл на поліціянтів, щоб допомогти їм вести справи. Тому що цей хлопець трішечки є
там обрахував з деякими грошовими чеками, тому що дрібними займався шахрайствами. І я отак от зараз разом із вами досі не розумію, куди це все зайде, що там буде далі, в чому взагалі буде злочин і чи буде ще якийсь злочин далі. Я думаю, вже по сюжету я не буду нічого вам говорити, тепер вже точно. І піду далі. Насправді книжка читається дуже швидко, якщо від неї не відволікатися. Це завжди моя найголовніша проблема. Тож піду, намагатимуся зануритися максимально, тому що цікаво. Буду ділитися. Дочитала за раночок оголошено вбивство Агати Крісті, вже не бачила сенсу підключатися чи з вечора, тому що це така річ, про яку всередині дуже важко щось розповідати. Якщо я почала б якісь свої здогадки будувати, то це могло б вийти спойлером, тому що потім мені б доводилося вам казати, права я була чи не права. Просто скажу, що я частково здогадалася, хто був в усьому винен, але я не здогадалася, скажімо, в усіх подробицях, через що ця людина це зробила, і взагалі, що все за всім цим стояло. Що мені подобається в книгах Агати Крісті, ти ніколи не знаєш, на які дрібниці звертати увагу. Тобто ти намагаєшся спочатку на всі дрібниці звертати увагу, але потім ти розумієш, що щось, якісь дрібниці тут прописані просто, щоб задати якийсь антураж, просто щоб створити потрібну атмосферу, якісь, щоб відвести погляд читача в інший бік, а якісь спрямовані саме на те, щоб нам натякнути на правильну відповідь. Але до самого кінця ми не знаємо, що і що. Що мені сподобалося стосовно цієї міс Марпл, для мене було, мабуть, дивним, коли я тільки чула про неї як про героїню на рівні з Еркюлем Пуаро. Мені було дивно, що вона, наприклад, вела розслідування, але все нормально, вона не вела розслідування, вона була просто знайомою детектива, знайомою слідчого, який займався цією справою, і насправді він доклав до цієї справи не менше праці, ніж це зробила вона. Вона просто декілька влучних таких кмітливих здогадок підкинула йому, щоб справа розплутувалася краще. І вона була на рівні з іншими героями по кількості часу, що був їй приділений. Що це ще цікаво, окрім того, що міс Марпл ввела своє розслідування, що детектив слідчий вів своє розслідування, самі герої, ті, які брали участь у пригоді, що в нас сталося, вони теж намагалися прокручувати її в своїй голові, знаходити якісь дивні дрібниці для себе, намагалися все зрозуміти, і в кінці всі разом складали оцей пазл. Оце мені насправді дуже сподобалося і виглядало досить цікаво і органічно. А так, я б не сказала, що ця книга для мене надто вирізняється від інших у творчості Агати Крісті, вона дуже-дуже добре її доповнює, принаймні мій багаж творів авторки. І це от перше, що мені завжди хочеться казати про детективи Агати Крісті, це дуже приємний і дуже затишний твір. Я не знаю, як вона це робить, але її твори, де найчастіше стається більш ніж одне вбивство, де постійно з'ясовуються якісь дуже неприємні людські якості, де якісь постійно згринають неприємні підводні оці от камені, все одно її книги залишаються милими, затишними і дуже спокійно відпочинковими. От це для мене просто ідеальна література для відпочинку, взяти десь раз на півроку Агати Крісті. Це було просто прекрасно. І розумію зараз, що я частіше беру Агату Крісті саме на таке швидке читання, тому що ну, це річ, мені здається, від якої не варто відриватися. Ти як от спочатку спіймав хвилю, і ти пливеш на цій хвилі до кінця, до берега, до розв'язки. Збиралася до
речі, читати книги не одну за одною, а паралельно, але щось в мене не вийшло. Боже, що хотіла сказати? Згадала. Я згадала, що коли я от казала, що тут дуже багато дрібниць, на них дуже важко звертати увагу на початку і дуже важко їх потім з чимось асоціювати і пригадувати, тому що дуже багато героїв, і через те, що ти на початку намагаєшся влитися в атмосферу і запам'ятати всіх героїв, почати їх відрізняти один від одного, ти губиш ці дрібнички на початку, які наприкінці можуть стати дуже-дуже важливими. А це була для мене одна з книг Агати Крісті, де мені було чомусь найважче, мабуть, з усіх найважче запам'ятовувати героїв і відрізняти їх один від одного. Проте, це було дуже цікаво. Я раджу, якщо ви ще не знайомі або з цим романом, або з романами Агати Крісті взагалі. І перед тим, як братися за другу книжку, давайте ми за традицією, мені здається, будь-якого з моїх влогів заповнимо щоденно на цей тиждень, тому що сьогодні вівторок, а я чомусь вчора це не зробила. Давайте виправлятися. Другий тиждень червня в нас готовий. Деталі щодо канцелярії, за допомогою якої я оформлюю свій щоденник, ви зможете знайти в інфобоксі. А ми переходимо до другої книжки. Хочу взяти згодом Стівена Кінга, увірватися нарешті в свій марафон, присвячений творчості автора. До речі, якщо ви надумали взяти участь, ще не пізно, і я думаю, не буде пізно впродовж до літа. Просто приєднуйтесь до нас, коли вам буде зручно, якщо хочеться. Тут в нас 250 сторінок, показую розмір шрифту, і я вже не буду казати, ой, за сьогодні точно прочитаю, тому що ще є справи, які треба робити. Тому що чим голосніше я вам і собі щось обіцяю, тим менша вірогідність, що це здійсниться. Але будемо читати, буду ділитися. Думаю, час принаймні проведемо приємно. Я не можу вилізти. Сказала, що коли автор використовує дуже короткі глави, від книги набагато важче відірватися. Та сама ситуація, я собі рази 4 говорила, зараз от на наступній сторінці новий розділ туди дочитаю і все, сяду розповідати. Але дочитала таким чином до майже 50-ї сторінки, і там відбулася не тільки вже зав'язка сюжету, а ми дізналися вже досить багато взагалі про історію. Дуже незвичний, по-перше, обсяг книг для Стівена Кінга, в нього коротесеньких історій дуже-дуже мало, порівняно з його цеглинами такими книжковими, але я читала вже декілька його коротких історій і ніяк не можу звикнути, наскільки швидко там починають розвиватися події. Тому що зазвичай от такий обсяг – це в Кінга тільки зав'язка. Настільки познайомлять з героями, розкажуть щось з їх минулого, познайомлять там з другорядними, третьорядними, епізодичними всіма героями, і плюс-мінус ми почнемо в'їжджати в сюжет. Тут нам буквально з перших сторінок одразу розповідають, в чому справа. По-перше, наскільки це харизматична книга через те, який тут головний герой. Чесно, я хохотіла майже на кожній сторінці. Головний герой в нас 22-річний хлопець, але він починає розповідати свою історію з тих пір, коли йому було 6. І з того віку, як він почав бачити померлих людей. І окрім того, що він міг їх бачити, приблизно, наскільки я поки зрозуміла, день-два після їх смерті, поки вони не згасали, він міг з ними розмовляти. Окрім цього, вони обов'язково мали казати йому виключно правду.
анотація говорила, що за допомогою цієї таємниці хлопчика та його матері він живе зі своєю матір'ю, яка спочатку була дуже-дуже заможною літературною агенткою, але в один момент прогоріла, і вони залишилися при дуже невеликих статках. І, як я розумію, історія починає зав'язуватися з того, як останній письменник, на якого мати хлопчика покладала надії, помирає. І поки що анотація казала, що ми будемо шукати терориста за допомогою хлопчика. Але поки що, здається, мати хоче вивідати кінцівку останньої книги цього письменника, щоб заробити хоч якось гроші. Може, я щось не так зрозуміла поки що? Але це максимум, що я, мабуть, по сюжету вам розкажу. Це поки тільки п'ята частина книги, але події починають розгортатися дуже швидко. Окрім того, дуже додає динаміки оповідка. І стиль, за допомогою якої книга викладена, вона написана, по-перше, від першої особи, по-друге, вона настільки живо, яскраво і сленгово, я не знаю, написана, як звичайна людина з усіма вставними конструкціями розмовляє. Чесно, не пригадую у Кінга щось схожого саме за стилем, і, чесно, мене книга ця закохала з перших сторінок, настільки вона ненав'язливо, настільки вона захоплива і яскрава, от яскравою мені її хочеться називати, хоча я підозрюю, що от звичної глибини мені тут може не вистачити. Але я згадую піднесення автора, яке я теж, до речі, в якомусь з влогів читала, і там була от та сама ситуація. Це була дуже легка, така надихаюча, яскрава, швидка історія, але вона була не надто глибока. Дуже сподіваюся, що динаміка продовжить триматися, і не можу не зачитати тут, мабуть, звісно, на нас намагаються заінтригувати фразою «Я думаю, що всі історії багато жаху. Зацініть і ви». Цими словами автор, не автор, головний герой почне розповідати свою історію, але набагато більше. Мені сподобалася цитата секунду. Озираючись у минуле, я іноді думаю, що моє життя було як роман Дікінса, тільки з матюками. Серйозно. От після таких обіцянок, мені здається, не можна випускати цю книгу з рук, поки не перегорнеш останню сторінку. Дісталася я екватору кінгівської крихітки, і насправді я зараз відчуваю майже все те саме. Тобто, як я згадую всі свої враження, які в мене були від піднесення його, тому що це теж дуже нова книга і дуже коротка книга Кінга. Справа в тому, що це дуже важко і, мабуть, не потрібно порівнювати з великими повноцінними роботами автора. Це, скоріш, стислий варіант автора. Тому що тут немає його цих от фірмових таких заглиблень на просто глибину Маріанської впадини, описів людських стосунків, описів людських характерів. Тут все досить просто, хоч і не менш цікаво. І це в нас містичний трилер, а окрім того, з деякими елементами горору, як наш головний герой попереджає, і думаю, далі буде їх тільки більше. Тому що здійснилася анотація, окрім того, що ми поговорили з померлим письменником. Далі ми перемкнулися все ж на того самого серійного вбивцю, на маніяка, який підкидав вибухівку, і в один час, коли поліція вже на нього вийшла, він покінчив з собою. І в один момент, коли поліція на нього вийшла, він покінчив з собою, залишивши цидулку, мов, я заклав найбільшу останню вибухівку, шукайте. І саме на плечі нашого головного героя випадає поспілкуватися для з'ясування усіх подробиць з цим самим маніяком вже померлим. І насправді, коли на середині книжки здається, що вже сюжет себе вичерпав, що, здається, все вже головне з'ясувалося і більше нема про що писати, тут починається новий виток сюжету. Мабуть, щоб вам залишити щось цікаве, я не буду говорити більше, ніж говорить анотація, але скажу, що я, мабуть, не очікувала, що сюжет прийме такий поворот. Я думала, що там до останнього будуть вовтузитися навколо однієї проблеми. І я думаю, що я буду робити якісь фінальні висновки, але вже хочу сказати, що до цієї книги не варто підходити так, як до повноцінних великих творів Кінга. Я не маю на увазі, що це не повноцінний твір, просто тут не настільки наповно автор
виливає на сторінки все, що він може виливати. Не показує усю повністю свою майстерність і змогу копати глибоко. Це, скоріш, історія, щоб провести приємний вечір, що ми з вами сьогодні і робимо. Дочитала я вчора згодом Стівена Кінга, моя перша книга в моєму літньому кінгомарафоні, і не стала вже тоді вчора виходити до вас зі своїми відгуками, тому що насправді дочитувала я її одним оком, але то була та ситуація, коли тобі лишається 2-3 сторінки, ти фізично вже відключаєшся, але фізично не можеш відірватися від книги, тому що тобі треба знати, чим вона закінчиться. Я змогла, я дізналася, чим все закінчилося, і спокійно собі пішла спати. Мої враження стосовно книги, я б не сказала, що хоч в чомусь змінилося. Це дуже цікава, яскрава, динамічна річ, яка від мене отримує тверду четвірку. По-перше, найголовніше, коли ви візьметесь її читати, то не треба її порівнювати з іншими творами Стівена Кінга. Тому що тоді вона буде значно програвати на їх тлі. Я вже дуже багато розповідала, чому повторюватися не буду, але просто знайте, що до цієї книги треба мати трішечки менші очікування. Це просто трохи інший Стівен Кінг. Це Стівен Кінг на 250 сторінок великим шрифтом. Книга чимось змогла здивувати, деяких поворотів сюжету я не очікувала, мабуть, хоча, може, вони і були в чомусь передбачуваними. В кінці автор, як він це любить, нагнав дуже багато динаміки. І я можу цю книгу радити, якщо вам захочеться дуже книжково провести свій вечір, тому що вона за вечір прочитається, якщо ви не як я, а реально можете сісти і поринути на весь вечір у книгу. Приємно мені, я насправді, коли беру маленькі книги Кінга, чи не надто відомі книги Кінга, тому що чомусь на цю я чула досить багато відгуків, хоча це новинка-новинка. Але я від неї настільки нічого не очікувала, і, мабуть, через це я і отримала від неї задоволення. А ще вона прекрасно вписалася от в такий влоговий формат. До речі, хто вже читав в автора «Воно», зловить кілька приємних флешбеків, тому що тут на декілька моментів з цієї книги є відсилки, і на любить взагалі Стівен Кінг робити відсилки на самого себе, як на свій ото єдиний всесвіт, можна сказати, що він створив, так і отими от, а ти що бачиш шмерців? Як той хлопчик з того фільму? Ну, оця от фраза, до речі, десь була вже в нього. Чи то, до речі, в «Докторі Сона» там, мабуть, не рахується. І також тут, як в тому фільмі «Втеча з Шоушенку», теж щось таке було. Люблю такі штуки. Окрім цього, я за ранок вже прочитала майже половину «Міста» Кліффорда Сімака, і це... Давайте покладу. Жестикулювати треба чимось. По-перше, мені це так легко вдалося через те, що в мене вже перші 40 сторінок були надкушені. Я зараз на 136-й з рівно 300 сторінок. І також тут дуже допомагає те, що це збірка оповідань. Вони всі пов'язані одним сюжетом, вони рухаються вперед у часі, але вони задіюють різних героїв, вони задіють різні події і зовсім-зовсім різні ідеї. От що найцікавіше тут – це ідеї, це книга про те, як занепадало людство з різних боків в різних сферах. Вона в чомусь наївна, як, мабуть, майже будь-яка фантастика 50-х років, м'яка наукова фантастика 50-х років. Вона добра, мила, щира і, як на мене, для мене вона поки що дуже літня. Але от в неї, знаєте, є все ж оцей от післясмак меланхолійний такий, але приємний, такий солодко-меланхолійний, знаєте? І чесно, я не очікувала, що цей влог вийде настільки насиченим, не тільки книжково насиченим, а й насиченим на якісь місця, події, на те, що тут буде щось відбуватися, окрім того, що я читаю книжки і п'ю каву, тому що сьогодні, зараз ми з вами підемо, підпишемо і відправимо кілька листівок, потім ми з вами підемо до книгарні пошурудіти книжками, а може не тільки пошурудіти. Ще сьогодні виходить четверта серія «Кенобі», але, мабуть, матюкатися я вже буду поза камерою.
за що я завжди любила фізичні книгарні, це за те, що рідкісні книги найчастіше можна знайти саме там. По-перше, в якому я була шоці, коли побачила Джуліана Барнса і його історію світу в 10,5 розділах. Обожнюю Джуліана Барнса, дуже складно його знайти українською, тож я коли побачила книгу, я просто підійшла, взяла і пішла далі. Тут навіть думати не треба було. Я вже детальніше буду про нові книжечки розповідати в наступних книжкових покупках, але давайте хоч трішки прокоментую, що я все ж собі взяла. Ще одна річ, яку я не сподівалася навіть тримати в руках, це от як було диво з химерним сяйвом, те саме з чаротворцями, яких неможливо ніде знайти, а після Морта мені треба було читати за хронологію саме її. Це третя книга з цикла про Ринсвінда. І третя книга, книга, яку я вже читала і яку я неймовірно хотіла мати в своїй колекції, давайте ми з вами зараз зробимо оце. Це коротка історія майже всього на світі Біла Брайсона, і єдине, що дуже шкода, що у цьому виданні немає ілюстрацій, вони дуже непогано б його доповнили, і завжди вважали цю річ одну з базових речей в нонфікшені. Ну, а якщо вам моїх нових книжечок було замало, то в мене для вас є ще одна чудова новина, тому що в мене є для вас чудовий промокод на 10% знижки на сайті книгарні Booklink. А що ще цікавіше, цей самий промокод діє і в їх фізичних книгарнях, що є у Києві, Львові та Одесі. Як завжди, усі подробиці зможете знайти за посиланням в інфобоксі. А ми підемо, мабуть, дочитувати нарешті «Місто Кліфорда Сімака» і пробити фінальне підключення цього величезного просто влогу. Знаєте, таке задоволення отримала від усіх книг, які обрала собі на цей марафон. Можна сказати, все ж таки це вийшов у нас марафон. І від усіх різне, але від усіх задоволення. І конкретно місто Кліфорда Сімака мені принесло, мабуть, спокій. От такий якийсь неймовірний спокій. І хай в нього трохи гіркуватий, але все ж приємний післясмак. І в анотації зазначено, що це класика м'якої наукової фантастики. І, мабуть, все, що ви собі уявляєте, коли чуєте фразу класика м'якої наукової фантастики, це і є ця книга. Це більше про мрії, про філософію, про думки і обмірковування якихось чогось, що може нас чекати в майбутньому. Це не начіплювання окулярів і зазирання до енциклопедій, до не перебирання якимись складними словами, хоча це все я теж дуже люблю, але от м'яка наукова фантастика – це настільки щось окреме в літературі. І Кліфорд Сімак мені надзвичайно саме зараз зайшов у настрій саме своїм смаком, який він після себе залишає. І, мабуть, я можу це казати саме про класичну, про м'яку наукову фантастику, та, мабуть, про взагалі наукову фантастику саме минулого сторіччя. Сучасна мені і близько не так заходить, як більш стара. Я, мабуть, трішечки вас ввела в оману, коли казала, що це історії про різні часи різних героїв, це історії про різні часи, але все ж одна родина тут фігурує майже з самого початку. Тому що саме ця родина, родина Вебстерів, надзвичайно вплинула на те, що ми маємо на землі там після 15 тисяч років з першої оповідки. І я б сказала, що це така книга, яка з наукової фантастики на перших сторінках перетікає майже у фентезі, у якусь казку на сторінках останніх, окрім, мабуть, епілогу в якійсь мірі, але епілог був написаний автором, наскільки зазначено в зносці, тут за 30 років після основного роману. Добрий, наївний, але дуже приємний роман, коли ви знаєте, за чим ви йдете, якщо ви любите відпочивати з класичною науковою фантастикою, то я можу вам рекомендувати цю книгу. А ми давайте переходитимемо нарешті до підсумків. Я після цієї книги, здається, навіть махаю руками в кадрі менше, настільки вона заспокоїла мене. Мені досі не віриться, що мені реально за 3 дні вийшло, як я і планувала, прочитати ці 3 книги. Дуже різні книги, але які всі по-різному мені дуже сподобалися, насправді, і всім, кожна з них від мене отримує тверду 4. А 4 це, від мене принаймні, це досить високий бал, тому що 5 від мене отримують щось, ну,
надзвичайне вже. А я вам неймовірно, як завжди, дякую. А сьогодні дякую особливо за перегляд, тому що за хронометражем перегляд був, мабуть, подвигом для вас, а для мене за монтажем. Ми з вами, друзі, продовжуємо триматися, вірити в наші ЗСУ і дякувати їм за те, що в нас зараз є змога читати книжки і намагатися насолоджуватися ними. Чекаю на ваші враження у коментарях, і все обов'язково буде. Україна!